Власні іграшки на благодійному ярмарку разом із друзями продає 7-річна Аріна Возняк. Тут є машинки, м'які іграшки та малюнки. Дівчинка каже, робить це для української армії. Щоб купити пасочки військовим на Пасху. Мама Аріни, волонтерка Аля Возняк, каже, раніше зібрали гроші для купівлі 400 пасок військовим. Сьогодні планують вторгувати гроші для 600. Робила таку міні-акцію, де продавала іграшки, і за 2 години вона зібрала 4 тисячі. Однак Аріна вирішила, що 4 тисячі – це 4 тисячі, лише 400 пасочок таких маленьких. І вона дуже захотіла, щоб пасочок було набагато більше, щоб хоча б 1000. Такий благодійний ярмарок проводять, аби зібрати гроші на потреби українських військових, розповідає організаторка заходу, волонтерка Тетяна Калюжна. За її словами, останнім часом поменшало тих, хто допомагає армії. І це зрозуміло, тому що всі виснажуються як фізично, так і матеріально. Тому в нас лежали каски, шоломи, то шоломи, які не придатні для наших хлопців. Ми вирішили їх розмалювати і, можливо, от виставити на продаж. Але потім з'явилася ідея, можливо, ще щось. Власну випічку продає волонтерка Тетяна Шостка. Для ярмарку жінка зготувала 130 кексів 5 видів. Пеклися вночі і зранку, щоб все було свіженьке, смачненьке, щоб було мирне небо для наших дітей. М'яку іграшку котика купила для доньки Людмила. Жінка каже, так хоче долучитися до допомоги захисникам. Дівчатка говорить про те, що там скільки можете, там можливо, ця, наприклад, іграшка там коштує 150-200 гривень, будь-які різні іграшки. Але якщо немає, купують хто скільки може. Як розповідає Тетяна Калюжна, на благодійному ярмарку представили вироби як колективи, так і окремі майстри. Вторговані гроші використають для купівлі спорядження українським захисникам на передовій. На сьогоднішній день нам постійно є замовлення і на турнікети, і на ліки певні, і на тактичні певні речі. Тобто на це все потрібні кошти. От саме з цією метою був створений цей ярмарок. Тетяна Калюжна розповіла, що волонтери їхнього центру такий ярмарок проводять вперше, але планують організовувати подібні благодійні заходи й надалі. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.